Стародавній гуцульський промисел, ткацтво ліжників і досі існує на Прикарпатті. У селі Яворів Косівського району таким ремеслом займаються майже у кожній хаті. Однак цю справу майстрині бізнесом не називають. Заробітки від збуту ліжників мізерні, а праця дуже важка. Ось такий ліжник є надзвичайно теплий взимку і зовсім не парить влітку. Адже, як і в давнину, його виготовляють лише з натуральної овечої шерсті і при потребі фарбника. Жодних інших складників немає. Ліжник – це екологічно чистий продукт. Він зроблений з овечої шерсті. І, як правило, на виготовлення ліжника використовується шерсть гірськокарпатської породи овець, яка випасається тільки в Карпатах. Крім того, використовується як природні, найбільше природні барвники, що теж екологічно чисті. Продукування одного ліжника може тривати більше місяця. Спершу навесні овець стрижуть, далі вовна париться від 2 до 4 тижнів, а потім її сушать і прядуть нитки. З готової сировини, ниток, ліжник виготовляють до 10 годин. Тут у нас є ниті, називається. Ці ниті, одні нитки піднімають уверх, одні опускають униз. І тоді у нас робиться переплетення. О. Так, і отак. І тоді ми зафіксовуємо таким, що у нас це називається бердо. О, і так ми тчимо. Кінцевий результат у виготовленні ліжника – це вимивання гірською водою у спеціальному пристрої «Бавилі». 30-40 сантиметрів тут збігається. Він дістає дуже файного запаху. Ну і просто ліжник без цього валила не може. Він дуже густий робиться і дуже якісний. Такий тривалий процес вартий результату, адже ліжник не лише забезпечить комфортний сон, а й лікуватиме. Ліжник має також лікувальні властивості. Як і раніше, так і тепер ним лікують радикуліт і інші хвороби рухомого апарату, хребта, кінцівок. Гуцули, адаптувавши свою традиційну стилістику ліжників до ринкових умов, попиту і пропозиції, розпочали виготовляти також рельєфну постіль – кожушки, пояси, шкарпетки та ковдри. Вартість ліжників невисока – від 200 гривень за штуку. Заробітку на ньому мало, кажуть майстрині, однак продовження справи своїх батьків для них значно важливіше. Кожна майстриня у нас має задоволення від своєї праці. Поряд із тим, що виховує дітей, займається домогосподарством, там обходить свині, корови, і ми поряд із цим виробляємо, ну це вже йде спокон віків, так що ми так як до цього якби народилися в цьому. В літній сезон ліжників продають більше завдяки туристам. Гірша справа – зима. У цей час виживати на селі допомагають чоловіки, які на заробітках. У нас сім'ї виживають, бо чоловіки у нас з заробітками, це будовами їздять у другі області і по будівництву, а жінки в основному вдома. І це, ну, це такі дрібні, на дрібні розходи. Дітей відправити до школи, і ми не маємо з цього, щоб ми могли утримати сім'ю. Для того, аби давні ремесла гуцулів не занепадали, а навпаки відроджувались, нещодавно у Яворові створили Центр народного мистецтва «Гуцульська гражда». Горяни сподіваються, що завдяки його роботі ліжникарство як промисел не занепадатиме, а навпаки розвиватиметься. Відтак даватиме, окрім задоволення від роботи, ще й добрий заробіток.